Ми маємо закривати це питання. Чому члени профспілки, які платили там внески там 10, 20, 30 років, 40, не можуть поцікавитись, куди воно дівалось? Да, можливо, є потреби щось продати на утримання якісь, на створення страйку, на наняття там транспорту поїхати в Київ і заблокувати Кабмін і так далі. Нема потреби нічого продавати. Бібліотека сама себе утримувала. Навчальний центр ніколи в житті нам ніхто нічого не робив себе утримувати. Якщо таке приміщення продали за 4 мільйони гривень, не доларів, гривень, то питається, де різниця? Чиї кишені різниця? Чому? От буде конференція, ну і що? Прийдіть, нічого. Ну і ми запитаємо, чи знаєте, як стінку. Нічого. Так, як вона сказала, що сьогодні... Свято запитали. Свято, свято, що ж ви до мене пристали? Так от дивіться, страйкового фонду немає. В нас є прекрасний приклад. Знаєте, профспілки в усіх країнах намагаються вкладати гроші в власну відомість. В американці колись зняли, ну років 15 тому, зняли прекрасний фільм, якщо от зайдете сьогодні десь подивитесь, називається «Кулак», про створення профспілок в Америці. Фільм в головній ролі вони найняли, як ви думаєте, кого? Сільвестра Сталлоне, тоді найвідомішого актора. Для того, щоб розкрутити профспілки, щоб показати людям інтерес до цього, що люди, подивіться, в сфері праці ви повинні мати захист, ось він. Значить, в нас профспілки, і в багатьох країнах є, є в Бразилії «Чорна роза», є теж непоганий такий, непоганий художній, боже, там все, любов, морковь, все, що хочеш. І разом з тим, але лінія йде профспілок. В нас профспілковий лідер – це один єдиний фільм, який я пам'ятаю, це «Шурочка», яка собирала гроші на похорон Бублика будь якомусь там. І цьому, оце така смішна «Шурочка». Значить, дивіться, в нас є прекрасний матеріал. Прекрасний. Такого нема ніде такого матеріалу. Знаєте хто? У нас є Борислав Смієця Івана Франка. У нас є Бенедьо Синиця. В нас є, як його звали, Андрій Бесараб, по-моєму. Вони, перше, з чого вони почали створення профспілки? Вони почали робити страйковий фонд. Вони знали, що вони цього директора, вони можуть тільки зупинити підприємство, яке виробляло віск. Вони можуть зупинити підприємство, але їм треба було людям дати щось, щоб люди щось отримували. Вони почали робити страйковий фонд, а потім ті гроші вкрали, ви пам'ятаєте, ту всю історію підпалили, цю фабрику підпалили і так далі. В нас була ситуація, я приймала участь, Карпомис тоді мене відправив ще спокійним Якименком, була ситуація, бастували наші тролейбусники. Він нас відправив, ми прийшли повно народу, хто нас слухає, хто нас дивиться, то ще пам'ятають, як ми прийшли з Якименком, це був перший випадок, коли всі тролейбуси в місті стали. Всі стояли, а в них, виявляється, вони навіть не завели цей, вони якби застрайкували, в них була така італійська забастовка. Вони приходили, сідали на роботі і не сідали за руль. І ми вирішили спочатку завести це все в нормальне русло для того, щоб вони хоч вимоги написали. Я кажу, люди, давайте напишемо, що ви хочете, а тоді вже підемо по всьому. А закон про колективні трудові конфлікти, про страйки, він виписаний так, що страйкувати неможливо. Але люди сказали, ми не хочемо, тому що ми не маємо за що жити. Ми вже 3 місяці не отримуємо заробітної плати. І ми боїмося, що якщо ми застрайкуємо, ми просто будемо голодувати. Потрібен страйковий фонд обов'язково. Повинні бути такі кошти в бюджеті профспілок. Перше, не букети, а страйкові гроші, за які можна повезти людей на акцію в Київ. Я все-таки хочу. Чому нас... От нема, я не вважаю там Волинця, що це все-таки профспілкова організація. Це людина зараз зайшла в політику, і він вже до профспілок. В нього є чудовий заступник Сережа Кондрюк. Але чому, це стосується тільки вугільників, а чому от нема, от кажуть, ці обленерго, там була спроба щось створити, вона теж щось ніяк. Чому от нема ініціативи створювати, разом паралельні структури і так далі, і так далі. А може тоді потім з тими структурами створеними вже примусово входити в ті профспілки, федерацію і ламати оцю от пострадянську чиновницьку машину, яка чітко сидить тільки для своїх інтересів.
і сказати: пані, розумієш, ти свято, свято, є робота, є твоя відповідальність, межа відповідальність, є тобі громада, громадська організація доручила майно, і ти маєш його, так би мовити, не думати, як його до кінця своєї каденції. Знаєте, ще коли було більше майна, ще було більше інтересу. Просто зараз майна вже стало менше. Так, ну Карпомець успішно попрацював, це ще той кадр. Значить, майна стало менше, і тому інтересу до цього стало менше. Хоча сам по собі характер роботи в профспілках є дуже цікавий. І якби справді, якби сюди прийшли молоді, знаючи, і якби от пасіонарні. Ну, вони, може, би швидше розпродали. Послухавши вас і розказати, що ще є там якесь майно, яке так цих, можуть прийти дуже розумні, вмілі, з юридичною освітою, знайомими нотаріусами і так далі, і так далі, і змінити ці. Ну, але... Я вам скажу, четвертий поверх Федерації профспілок Карпомизу зуміли дуже молоді, дуже освічені і юридично підковані люди, за безцінь прибрати. Я не знаю, офіційно за безцінь. Так само, як в мене питання по 4 мільйони за бібліотеку імені Фурєва, так само в мене ще є ряд цих питань і про ряд підприємств, які були там на Мамсурова було продане підприємство. Ну, і можна підняти, тому що ми цю тему колись розслідували. І... Олег Володимирович, ви розумієте, я сама думаю над цим питанням, але я думаю, може, воно має дійти до попелу, а потім з попелу, як птиця Фенікс, має тому піднятися. Ви підтримуєте логіку, тому що я озвучив, що правильно роблять люди обленеру, що кажуть, хватить нам утримувати цей. Або ви підніметесь, почнете щось. Навіть, ви як сказали, як екс, я колись, коли була студенткою, то була в КВНі, колись, пам'ятаю, нам було таке питання, от, що таке екс-таз? Зараз та, КВН вистребував. Таз, який був у вжитку. Да, то це... Ну, от. То от, розумієте, справа в тому, що я не можу, як колишній приспілковий працівник, я не можу там сказати, от як добре, що люди виходять. Треба спробувати щось зробити в межах того законодавства, яке є, спробувати висвітлити свої фінанси, треба спробувати висвітлити, на що вони йдуть, ну не на букети, люди добрі, ви не заради букета прийшли в профспілку. От можливо, ще, якщо можна буде щось з цього підняти, ну якщо не можна буде з цього підняти, ну тоді, тому що все одно контроль за роботою адміністрації, за роботодавцем, він мусить бути саме сторони профспілкового, саме сторони профспілки. Чому датські профспілки такі сильні? В них 97-98% профспілкового членства. Перше, тому що вони тримають ще один фонд по безробіттю. Вони тримають профспілковий фонд по безробіттю. І якщо ви втрачаєте заробітну плату, якщо втрачаєте роботу, ви йдете в фонді по безробіттю, скільки там платять? Ну, десь до року платять. Я не знаю, скільки зараз 9 платять. Місяців. 9 місяців платять. А свого фонду ви отримаєте з профспілкового до того часу, поки ви не отримали роботу. Вони вже накопили цей такий фонд, це перше. І друге... На жаль, закінчується ефірний час. Добре. Які вам одним словом. Ага. І друге, те, що в них немає первинних організацій, в них працюють всі фахівці, вони називаються довірені особи профспілок. Є моделі європейські, закордонні, на які можна перейти, але треба для цього читати. Треба Дякуємо. Брати і читати. Дякую. Отже, Олег Величко, продюсер телеканалу «Гіт», і Галина Даниленко, екс-директор навчально-методичного центру профспілок у Волинській області, були в нашому ефірі в п'ятницю. Дякую, що слухали. Дякую, слухали. Будемо надіятися, що тема цікава, ми ще будемо мати можливість до неї вернутися. Да.